Загалом Сопів відзначає два храмові свята – у липні та на Покрову 14 жовтня. Спеціально до урочистостей навіть випустили святкову тарілку. Цьогорічне святкування міг зіпсувати дощ. Але, як зазначив сільський голова Олег Терпигору, урочистості відбуваються в селі за будь-якої погоди. Цього року виповнюється 620 років першої писемної згадки про село Сопів. Це дуже важливо для нас, для сопівчан. Так і ми хочемо святково відсвяткувати цей день, щоб він був нам на згадку. Передували святам спортивні змагання. У їх проведенні велику допомогу надали місцеві підприємці. На стадіоні змагалися футболісти, а на спортивних майданчиках грали волейболістки. Відбулися на заході і виставки майстрів декоративного та прикладного мистецтва. Перший заступник голови Коломийської райдержадміністрації Степан Стасюк приїхав на свято з онуками. Каже, що дійство йому до вподоби. Я вважаю, що це не місцеве свято, це свято цілого нашого району, тому що на теренах району кожне село має свою певну історію. І воно тягнеться, ця історія, в далекі минувщину. Я вважаю, що Сопів 620 років зараз не відзначають перші згадки. Воно значно поселення тут було раніше, тому що це згадка перша письмова. А до того часу, скільки було, напевно, ми вважаємо, навіть якщо взяти цю згадку, то вже є 10 поколінь пройшло з того часу, практично 62 роки, це одно ж покоління вже дорослих людей виросло. Скільки тут було, звичайно, радості, звичайно, було і різні моменти життєві, але люди живуть, люди працюють, і ми зараз, відзначаючи цю дату, бачимо, що багато людей прийшло, значить вони поважають себе, поважають свій рідний край. Концертну програму у Сопів організували силами місцевих аматорів. На сцені виступали хори, ансамблі та переможці фестивалю «Сопівські силовики». А сільські газдині облаштували ще й стару хату, де пригощали всіх смачними наїдками. Сопова, Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події Інтика».